Липовий з Бобровим обігрався. Високий дуже пікінрол грають Джеттер та Постовий. Липовий не обіграє один в один опонента. Залишається 3 секунди, Джеттер має вирішувати. І ще одна втрата, п'ята втрата. І знову такі потери, які оборачуються двома. І Денис Лукашов вже йде у нас готуватись для повернення у гру. Так, невдалий відрізок проводить Джеттер. Дві втрати він вже зробив у цій